Вітаю! На годиннику 17:00 в ефірі Суспільного новини. Для вас працює ведуча Валерія Ковальчук. Жодного лабораторно підтвердженого випадку захворювання на коронавірус в області на 14:30 не було. Про це на брифінгу сказала заступниця голови обласної державної адміністрації Оксана Ситницька. За її словами, всі служби вживають заходів для непоширення вірусу, а ситуація постійно моніторять. Стосовно чоловіка, який повернувся з Чехії з ознаками ГРВІ та перебував спочатку в Ізяславській лікарні, то в нього медики Хмельницької міської інфекційної лікарні діагностували грип. Ситуація, яка складається в Україні, а кількість випадків збільшується, вже додавалося ще плюс 2 випадки. І це говорить про те, що це тільки питання часу, очевидно, коли перший випадок буде в Хмельницькій області. Коли ми скажемо, що так, є перший випадок, це не повинно викликати якогось ажіотажу чи паніки. Це має просто дати ще один такий поштовх готовності, що дійсно, на жаль, ця хвороба, ця біда поряд. Ми маємо вживати з вами всіх необхідних засобів захисту індивідуального. На кожному з нас відповідальність. Зі слів заступниці голови облдержадміністрації, на гарячу лінію опорного в наданні допомоги хворим на коронавірус закладі Хмельницькій інфекційній лікарні надходить багато дзвінків, більшість консультативного характеру. Деякі жителі області, не маючи симптомів зараження, просять, аби їх протестували на коронавірус. Оксана Ситницька каже, таких тестів не робитимуть. З її слів, зараз в області є 18 експрес-тестів для діагностування коронавірусу. Завтра очікують на надходження чергової партії тестів. В п'ятницю буде і потім протягом десь 7 днів ще буде одна поставка. Також ми очікуємо доставку централізовану від держави, це експрес-тестів. Про це сьогодні, до речі, також на брифінгу говорили представники Міністерства охорони здоров'я, що вже 11 областей отримали і очікується доставка в інші області. Ну, ми так само сподіваємося. Стосовно дефіциту в аптеках Хмельниччини захисних марлевих масок, Оксана Ситницька розповіла. Шити маски можуть, і про це говориться, вже перемовини велися, вони будуть відшиватися, але ще раз говорю, вони будуть реалізовуватись як побутові маски. Для того, щоб вони реалізовувалися як медичні маски, там є, по-перше, ну і певна процедура, яка займає час, і, по-друге, є певні вимоги, які все-таки мають дотриматися ну, в спеціалізованій процедурі виготовлення. Марлеві нестерильні маски шиють на Хмельницькому заводі «Новатор». Ними безкоштовно забезпечують своїх працівників та всіх підприємств Міністерства оборони України. Директор заводу Олексій Свистунов розповів, виробництво таких масок продовжується, а найближчим часом виготовлятимуть стерильні медичні маски та респіратори з найвищим ступенем захисту від вірусів і інфекцій. Чи з'являться в аптечних мережах області ці товари і коли це зможе статися, подробиці розкаже Світлана Поробок. Багаторазові нестерильні марлеві маски на Хмельницькому заводі «Новатор» шиють 3 тижні. Маски можна прати та використовувати приблизно 50 разів. В торговельну мережу вони не надходять. Їх безкоштовно постачають на підприємства Міноборони України та роздають. До оголошення карантину 8 тисяч таких масок роздали хмельницьким поліклінікам, школам, дитячим садкам та працівникам управління праці, каже директор заводу Олексій Свістунов. Вже багато десятків тисяч ми роздали і будемо продовжувати цю діяльність. Ми почали виготовляти марлеві пов'язки з власної ініціативи, це наша добра воля. За словами Олексія Свістунова, тепер на заводі налагоджують виробництво стерильних медичних масок, які в Україні не виготовляє жодне підприємство, а також респіраторів кшталту FFP3. За зразок взяли німецький респіратор найвищого ступеню захисту з динамічним клапаном. Це найкращі іноземні зразки, респіратори FFP3, вони мають 99% захисту від бактерій, вірусів і так далі, вони відфільтровують. Ми вважаємо, що доцільно, ґрунтуючись на світовому досвіді, випускати його. Основна частина респіратора – отакий динамічний клапан. Його мембрана піднімається і пропускає повітря, не створюючи всередині конденсату від подиху людини. Такий клапан, каже інженер заводу Сергій Матосов, розробили і виготовляють на заводі. За його словами, конструктори, технологи, інженери, інші спеціалісти працювали в 3 зміни, щоб прилад пройшов сертифікацію. Якщо бути точним, це 14-16 днів цей проміжок. У нас було розроблено конструкторська документація на виготовлення клапана, була розроблена, виготовлена прес-форма. Ну і
обладнання. Обладнання для виробництва респіраторів, яке ви зараз бачите, здатне виготовляти понад 3 мільйони штук у місяць. Дві виробничі лінії мають надіслати літаком за місяць. Гуртуємо його на склад. Відтоді, як буде, роботи прийдуть, ми вже матимемо тільки збирати, швидко нагромаджувати для майбутнього постачання. Я думаю, що у Хмельницьку, зрештою, вони з'являться швидше за всі інші міста України, і це буде і дебют. Я сподіваюся, перші партії ми зможемо поставити на кінець травня. Першу партію респіраторів, як і марлевих масок, не продаватимуть. Їх поширять підприємствами Міноборони України. За словами інженера, з продажу Сергія Матосова збитків заводу це не завдасть. За його словами, медобладнання, яке тут виготовляють 12 років, особливо прилади для знезараження повітря в приміщеннях, зараз купляють багато. Правильно буде сказати гіпер. Отаке слово гіпер, тому що сьогодні ми намагаємося виробництво в три зміни працювати для того, щоб забезпечити попит на зараз це обладнання, ці прилади. Світлана Поробок, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький. У Кам'янці-Подільському припинили пасажирські перевезення комунальним транспортом. Приватні перевізники перевозитимуть не більше 10 людей у салоні і лише до 21.00. Про це розповів міський голова Михайло Сімашкевич. За його словами, таке рішення прийняли на комісії з питань техногенно-екологічної безпеки і надзвичайних ситуацій. Михайло Сімашкевич додає, від сьогодні у Кам'янці-Подільському припиняють роботу речові та будівельні ринки. Також продуктовий ринок працюватиме лише з 7 до 14 години щодня, окрім санітарних днів – понеділка та п'ятниці. Також у місті заборонили роботу закладів громадського харчування, ТРЦ, фітнес-центрів, закладів культури і побутового обслуговування. Роботу міської ради перевели на віддалений доступ із застосуванням електронних комунікацій і технологій. У Хмельницькому СІЗО, що розташовується у середмісті обласного центру, ввели заборону на прохід відвідувачів, окрім адвокатів та правозахисників. Також обмежили етапування ув'язнених та засуджених. Про це Суспільному розповідає заступник начальника Хмельницького слідчого ізолятора Вадим Остапюк. Як працює Хмельничий слідчий ізолятор в умовах карантину, бачила і наша знімальна група. Хмельниченка Оксана принесла передачу братові. На камеру говорити відмовилася. Але, каже, у СІЗО так само бояться вірусу, як і усюди. Тому принесла братові миючі засоби та фрукти, аби зміцнював імунітет. Передачі приймаються, як і раніше, поки обмежень немає, розповідає заступник начальника СІЗО Вадим Остапюк. Температурний скринінг осіб, які передають, тоді вони допускаються до кімнати прийому посилок передач. Раціон не обмежений, пропонуємо передавати більше продуктів харчування, які містять вітаміни. І такі ж самі вітаміни приймають медична частина, якщо це засудженим пов'язаним передають рідні. Усі побачення з рідними у СІЗО під забороною, каже Вадим Остапюк. Додає, доступ на територію СІЗО наразі мають лише адвокати. В них вимірюється температура тіла за допомогою градусника. Якщо температура тіла перевищує норму, складається відповідний акт з долученням до особової справи особи, до якої вони прибули, і така особа в установу не допускається. Так само співробітники установи, які прибувають з підвищеною температурою на службу, до служби не допускаються і направляються в заклади охорони здоров'я. Адвокат Аля Возняк прийшла у СІЗО до свого підзахисного. Каже, вона продовжує працювати у звичному режимі, але тепер постійно носить із собою маски. Без них до СІЗО не пускають, як і з температурою. Додає, у її підзахисних паніки щодо коронавірусу наразі немає. Я постійно маю можливість спілкуватися з ними, паніки немає. Вони всі також, певно, дотримуються правил гігієни, тобто постійно миють руки. Навіть деякі намагаються менше курити. Всі, хто в будь-який спосіб хворіє чи проявляє якісь прояви хвороби, їх одразу вже оглядають, перевіряють, тому паніки немає. З СІЗО зараз намагаються нікого не вивозити, навіть на суди, каже заступник начальника Хмельницького слідчого ізолятора Вадим Остапюк. Додає, новоприбулих розміщують на карантин. Призупинено деякі етапування засуджених та ув'язнених. Пропонується така форма, як відеоконференція з судами. В більшості застосовуємо таку форму. Створено камери для тимчасово утриманих транзитно-пересильних. Якщо є якісь признаки, що особа там може переносити коронавірус, вона відселяється в віддільний бокс ізолятор, вони в нас передбачені, але на сьогоднішній день таких випадків немає.
новоприбулі особи утримуються в відокремлених камерах 14 днів до 14 днів карантину. За словами заступника начальника Хмельницького слідчого ізолятора Вадима Остапюка, в установі з числа засуджених сформовано санітарну дружину, яка кожних 2 години проводить санітарну обробку усіх приміщень СІЗО. Неля Шпулак, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький. Наразі це усі новини на Суспільному. Більше новин о 19:00. Побачимось.